Без Росії та Китаю мирних переговорів щодо війни в Україні не буде. Про це заявив президент Чехії Петр Павел. За його словами, Китай повинен взяти на себе більше відповідальності за мирне облаштування світу на основі правил, а не на основі того, у кого більша армія чи економічна потужність. Зокрема, Павел очікує певного засуву в конфлікті наприкінці цього року, можливо, на початку наступного. На думку президента Чехії, розвиток визначатиметься тим, що цей рік приніс велику кількість важливих виборів у важливих країнах, першими з яких будуть президентські вибори в Сполучених Штатах. Він вважає, що іншим фактором є втома від війни, яка відбивається на обох воюючих сторонах. У середині липня президент України Володимир Зеленський говорив про плани проведення чергового мирного саміту і вперше заявив, що на ньому будуть присутні російські посадовці. Якщо це можливо, подивимося, що принесуть найближчі місяці. Але в будь-якому випадку це необхідно і бажано, сказав Павел. Однак, за його словами, переговори не матимуть сенсу, якщо Росія підійде до них так, як вона підходила до цього часу, висунувши по суті умови капітуляції. Але без Росії та Китаю за столом переговорів ніяких мирних переговорів дійсно не буде, зазначив він. Таким чином, за словами президента, Китай повинен відігравати ту роль, яку він хотів би відігравати. Цитую, це означає великого глобального гравця, яким він, безсумнівно, є в економіці, у фінансах, але, можливо, вже не в політиці сприяння миру. Додав він, якщо Китай не зробить цього, Росія не відчує внутрішньої потреби діяти, вважає він. Цитую, навпаки, вона намагатиметься отримати переваги для себе чи то на полі бою, чи то у сфері міжнародної політики. На нещодавньому саміті НАТО у Вашингтоні лідери країн-членів Альянсу вперше звинуватили Китай у постачанні військових матеріалів Росії. Пекін відкинув цю критику. Але Павел не вважає позицію Альянсу ескалацією відносин між НАТО і Китаєм. Те, що там було сказано, є лише відображенням реальної ситуації, каже він. Китай вступив у стратегічне партнерство з Росією, є основним постачальником її технологій, особливо подвійного призначення, і отримує значну частину своїх мінеральних ресурсів з Росії. Навіть в інтересах країн, які ще не долучилися до мирного процесу, сказав Павел, вирішувати питання відповідно до міжнародного права. Він мав на увазі, наприклад, африканські або південноамериканські держави, які економічно залежать від Китаю або від поставок військових матеріалів з Росії. Також президент Чехії прокоментував вихід Байдена з президентських перегонів. Він визнає важливість виборів не лише для Сполучених Штатів, але й для всього світу. У неділю Байден оголосив, що не буде переобиратися, і підтримав свого віце-президента Камалу Гарріс, яка балотується на посаду віце-президента. Павел розмовляв з Байденом близько 2 тижнів тому під час його візиту до Вашингтона та саміту НАТО. Мені пощастило бути дуже близько до нього. На вечері в Білому домі я сидів за 1,5 години від нього, як зараз від вас. Тож ми мали нагоду поговорити про багато речей, не лише про політику, зазначив він. Очевидно, що його вік дається в знаки, у кого його не видно.